Збитки від пандемії матиме і Львів. У ратуші вже підрахували, що міський бюджет може недоотримати щонайменше 13% надходжень. Більшою мірою на це вплинуло рішення Верховної Ради забрати сплату податку на нерухомість з підприємців. Також додаткові витрати йдуть на допомогу лікарням у боротьбі із коронавірусом. Наприклад, лікарні на Топольній виділили 30 мільйонів гривень, каже міський голова Андрій Садовий. Відтак, своєю чергою, через такі позапланові витрати, деякі запроектовані роботи іншого характеру можуть бути відкладені або взагалі не виконані.